Зараз вони купаються у променях слави і бризках шампанського. Та розпочинали динамівці сезон не зовсім успішно. Поступившись іллічівцю та зігравши нічию зі слобожанцем, перший тур львів'яни завершили на другому місці. Ми завжди так починаємо, і вся проблема в басейнах. Тому що в нас нема зимового басейну, ми тренуємося в маленькому басейні, а вже по ходу набираємо форму. По ходу. І плюс міжсезоння ми взяли воротаря Дениса Волинчука з Харкова в оренду, так що він нам дуже поміг. Воротар все ж таки, недаром говорить, що воротар півкоманди. У передостанньому турі чемпіонату все ж вдалося вирватися уперед із перевагою у 3 очки. На 5 динамівцям постійно наступали маріупольці. Та й харків'яни не дозволяли розслаблятися. Хлопці старші, вони без молоді, в них нема молоді, тому от, а в нас зараз Динамо, у нас хороша така молодша школа, і ми от зараз повиростали і вже граємо майже на рівні, як і вони. Хай кидають, але все одно зараз скажемо кидаємо і будемо бити повороти. Не дозволяв схибити і головний тренер. Тому в останньому турі Динамо жодного разу не поступилося суперникам. А несподівана поразка іллічівця від слобожанця впритул наблизила львів'ян до чемпіонства. Це потребувало набагато більше концентрації уваги, тому що коли ти вже знаєш, що ти вже чемпіон, дуже важко настроїтись на гру і показати добру гру, але в нас вийшло. Матч престижу динамівці теж виграли з рахунком 12-4. А вода басейну львівського СКА вдруге поспіль стала для них золотою. Враження незабуваємі, ми підтвердили своє чемпіонство, яке здобули минулого року. Дуже приємно і дуже приємно, що нас глядачі підтримані, просто не мали права програти. Тепер підопічним Ігоря Зінкевича залишається вибороти Кубок України, який минулого року здобути не вдалося. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.